циркове мистецтво у маси. До Черкас завітав знаменитий цирк Кобзов. Тиждень у місті можна побачити його найвідоміше шоу «Віват королю». У чому секрет цирку, який за своєю масштабністю є одним із найбільших у Європі? Світлана Литвак у пошуках відповіді досліджувала навіть закулісся. Що знайшла – дивіться далі. Коли мова йде про цирк, то згадують циркову спілку Кобзов. Коли мова йде уже про Кобзов, то згадують не цирк, а видовище. За масштабністю цирк Кобзов – один із найбільших у Європі. До того ж, не кожен цирк може похвалитися тим, що працюють тут династіями. Цей цирк має 25 метрів висотою, 44 метри диаметром, 3000 посадочных мест, имеет 89 единиц техники, 310 тонн оборудования и 148 человек обслуживающего персонала. Поэтому, ну, как бы, если вот это все взять, то мы уже, да, такой вес большой. И понятное дело, что это не просто так возится. А возили циркачі чимало. Географія гастролей від Монте-Карло до Камчатки. Мы начали свои гастроли первые и единственные до сих пор на Магадане, на Камчатке, в Норильске. Это такие полуострова, куда не добирались даже русские, потому что это их острова. А мы туда добрались. И вообще в Магадан мы плыли одним кораблем и двумя ледоколами. Їхні постановки близькі до світових циркових шоу. Балет, лазерні ефекти, музика, хореографія, яку ставлять зірки Майданцу, танцюють усі X-фактору. Та найбільша гордість цирку – то його тварини. Власники Кобзова кажуть, доглядають за звірами старано та відповідально. За це навіть статус мають гуманного поводження з тваринами. Микола Кобзов, батько цирку, особисто проводить нам екскурсію. Він не ховає за кулісся. Статусы представляются не тем людям, кто к нему стремится, да, а тех, кто так относится к животным. Здесь, я думаю, что самое главное, что животные, которые принадлежат сейчас Эммануэлю Фарино и другим дрессировщикам, они должны понимать, что это их собственность, это и они живые, это не машина, не, да, к которой можно отнестись как хочешь там, и потом отремонтировать и все. Это все-таки живые существа, которые требуют ухода, любви, уважения к нему и понимания його характеру. Це Кайла. Левеня, що поки не виступає на манежі, розуміє виключно італійську, бо подароване самим папою римським. Окрім Кайли, у цирку є інші леви та тигри, завезені теж з Італії. Кобзов пишається своїми ведмедями, мавпами, дикобразами, ламами, козами, вовками та навіть тераріум. У циркове мистецтво України Кобзов удихнув нове життя. Глядачі зізнаються, шоу на манежі переглядають, затамувавши подих. Мені подобається цирк, і мені подобається, що тут всякі інтересні шоу і ще всякі леви. І тигри, і клоуни. Найвідоміше шоу «Віват королю» у місті можна переглянути ще тиждень. Світлана Литвак, Сергій Єфімов, Віка новини.